Добрий вечір. В ефірі телеканалу ЕТР, програма «Бізнес та влада». Мене звати Анна Медведнікова. Вітаю. Тема ефіру сьогодні – «Кого нагодує земля?». Говоримо про очікування після зняття мораторію, а саме запуск ринку землі, тіньовий ринок оренди землі, сільськогосподарська спеціалізація в економіці країни. Сьогодні у нашій студії Тарас Висоцький, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства з питань агрополітики. Добрий вечір. Доброго вечора. Михайло Соколов, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас. Роман Сластьон, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Добрий вечір. Добрий. Отже, давайте почнімо з проблематики. Пане Михайле, питання до вас. Які з'явилися проблеми в агросекторі в умовах коронакризи? Ну, какой-то прям большой специфики мы не видим. У нас были весной проблемы, связанные с закрытием рынков, небольших рынков, которые действуют в селах, в некрупных городах, ну и в больших городах тоже, да. И так получилось, что многие средние и малые фермерские хозяйства, они были ориентированы на продажу своей продукции именно там. Прежде всего, это оказалась продукция овощевод. Поэтому действительно у нас именно весной связанная с коронакризой, была проблема, связанная с тем, что некуда было реализовывать свою продукцию, потому что они не умеют и не могут работать с сетями, и не могут дать достаточные объемы, которые интересны сетям, у них нет контрактов, а рынки закрыты, и деть ее некуда. Но, в принципе, сейчас эта ситуация нормализовалась, и, на мой взгляд, какой-то прям большой специфики, каких-то серьезных проблем, связанных именно с коронавирусом, сельское хозяйство не испытывает. Нас гораздо больше волнуют другие проблемы, в частности, погодные условия этого года. Угу. Тобто це посуха, да, перше, що є проблемою, так? Ну, безусловно, вот мы даже сейчас с коллегами обсуждали этот вопрос, потому что действительно у нас в этом году есть засуха. Она серьезным образом ударила по Одесской области, по Херсонской, Николаевской, Запорожской, ну то есть по южным областям. Но больше всего, конечно, Одесса. Пострадали как озимые, так и яровые. И, в принципе, даже есть такие панические настроения на рынке, связанные с тем, что мы там существенно можем недополучить ряд культур. Да? То есть были опасения, что мы существенно не доберем по кукурузе, что мы существенно не доберем по сое. И если по кукурузе, похоже, это не оправдывается, то по сое действительно у нас в этом году будет небольшой урожай. И на данный момент многие переработчики прям серьезно переживают, смогут ли они обеспечить себя достаточным объемом ресурсов для того, чтобы отработать весь год. Пане Романе, а яка підтримка від держави необхідна постраждалим від посухи фермерам? Дійсно, фермери, які на півдні, вони найбільше постраждали від погодних катаклізмів цьогоріч. Це і зима, яка була у нас безсніжна, відповідно, не накопичилось вологи в ґрунті. Це і протягом весни також нестача вологи. Вона вилилась в те, що, зокрема, на півдні Одеської області, в Бессарабії, величезна кількість посівів просто була знищена посухою. Вони не дали повністю врожаю жодного. І в таких умовах, коли в більшості саме озимі культури годували Південь і Одеську область аграріїв, вони залишилися без фінансів, без можливості платити по рахункам, адже вони вклалися у виробництво. Дійсно, для них було б непогано отримати певну державну підтримку, однак наразі, наскільки я знаю, немає змоги і програм відповідних для компенсації втрат саме ним. Ведеться робота стосовно того, щоб запровадити агрострахування і, зокрема, державну підтримку страхування від таких ризиків. Ризиків саме негоди, яка забирає велику частину врожаю. Але це, знову ж таки, перспектива на наступний рік. Чи буде змога виділити кошти? Ну, мабуть, це краще запитати пана Тараса. Так, пане Тарасе. Він, можливо, щось підкаже.
Давайте запитаємо про це, чи є можливість виділити кошти і загалом, як держава планує підтримувати цьогоріч постраждалих фермерів від посухи? Що вже зроблено? Фактично є декілька цілей. Основне, фермери вони мають отримати ресурс, щоб цей період пережити. Принципово, щоб знову ж відсіятись, надіятися, що погодні умови далі будуть кращими і отримувати врожай наступного року і далі вирівнюватися. Де взяти ресурс? Перше, частина фермерів, дійсно, це не є що 100%, але велика частина фермерів, вони постійно кредитують. І держава запустила програму 5.7.9, яка дозволяє рефінансувати під нуль, фактично, до наступного року чинні кредити. Тобто ресурс, який планувався віддавати, він фактично його не треба повертати, і відсотки платити по цьому не потрібно. І зараз хочу сказати, що ця програма діє для всієї економіки, бо це антикризова програма, пов'язана з ковід в тому числі. Але 60% користувачів – це аграрний сектор. Найбільший відсоток – це, знову ж, Південний регіон, Харківська область, ну, зрозуміло, там, де якраз несприятливі погодні умови. Це вже працює. Друге, якщо ми говоримо про те, що немає кредитів, щоб їх отримати, прийнятий Верховною Радою, вже підписаний президентом, законопроект про державні портфельні гарантії. Наразі Міністерство фінансів вже направило в тому числі Мінекономіки. Ми очікуємо найближчими тижнями прийняття урядом порядку, і можна буде аграрним виробникам, яких немає фізично коштів і немає застави, звернутися до банків. А банки, основні банки, які кредитують аграрії, вони є учасниками програми. Вони в 5.7.9 і отримати фінансування без застави, фактично без врожаю, під державну гарантію. 80% гарантій від всього фінансування для держав, вони зможуть отримати нові фізичні кошти. І третє, дійсно, чинне законодавство про державну підтримку не передбачало відповідної компенсації, але вже завтра стоїть в порядку денному аграрному комітеті законопроект, де подана правка, вона під комітетом вчора підтримана, яка передбачає, ми надіємося, що наступного тижня він все-таки буде пленарний і приймуть цей законопроект в цілому, і з'явиться ще третій механізм. Він знову ж може бути націлений, перш за все, на малих і середніх виробників, де неможливо залучити фінансування по перших двох напрямках, щоб все-таки розглянути можливість іншої підтримки. Але тут ці дві програми вже, фактично, одна вже діє, друга почне діяти за декілька тижнів. Тут ми чекаємо, як уряд, рішення парламенту, тоді зможемо це реалізовувати. Тобто ви говорите про фонд гарантування кредитів, так? І це фонд гарантування кредитів – це ще окрема історія на кшталт державних портфельних гарантій. Ну, її просто ще немає, буде так? Немає. Тут просто буде чітко передбачена можливість виплати на гектар прямої безповоротної дотації в разі загибелі врожаю, пов'язано з погодним фактором. Угу. Ну, а дивіться, ось президент Володимир Зеленський, відвідавши Одещину, дав таке завдання Мінекономіки, щоб створили певні програми допомоги саме для постраждалих фермерів цього року. Щось створено? Фактично, 5.7.9 вже діяла на той момент. Діяли. Ну, зараз він казав про те, що треба розширити. портфельні гарантії, те, що я назвав, де можна буде взяти фінансування під гарантію держави. Оце зараз активно реалізується в процесі прийняття урядом рішення. І знову ж прокомуніковано з депутатами в разі прийняття відповідного законопроекту про держпідтримку, наш порядок по виплатах він вже готовий. Його президент підпише, можна буде це робити. Ну, дивіться, ось ще про кредитування і вже про ринок землі так само. Невеликі господарства до 1000 гектарів фактично не кредитують. Тобто банки, ну і фермери не можуть отримати кредити ні 5.7.9, ні компенсації відсоткової ставки. Відкривається ринок землі менше, ніж за рік. І яким чином фермери можуть купити землю, якщо вони не отримують кредитів, вони в принципі не можуть їх взяти. І в чому державна підтримка таким фермерам? Тут дійсно треба розділяти не 1000 гектарів, але є складності
були складності до 500 плюс-мінус. гектарів так, в отриманні кредитів. З чим вони пов'язані? З двома речами. Перше, дуже часто відсутність необхідного фінансового обліку, фінансово-бухгалтерського. Друге, фізична відсутність застави. Що ми говоримо? Якраз ви згадали, є така ініціатива Фонд часткового гарантування кредитів, теж ті самі державні портфельні гарантії, але цільове направлення виключно на фермерів. Тобто цей інструмент націлений якраз на те, що земля буде в будь-якому разі предметом застави, яка буде купуватися, а решта, те, що не покривається, бо ніколи предмет застави 100% не може покрити суму кредиту. Є певні ризики. Решта буде якраз покриватися за рахунок цих гарантій. І в такому випадку залишається ще провести навчання. Тут ми спільно активно працюємо з асоціаціями, за що їм вдячні. Бачимо, дуже активно допомагають з навчанням з точки зору ведення бухгалтерського обліку фінансового. Ми зараз на це чітко націлені. Це навчання вже в всіх регіонах проводимо, і будемо ще підсилювати. Будуть зараз так звані податкові штаби в областях створюватись, навчити до 1 липня. Коли фермер знатиме, як це правильно зробити, з точки зору організації бухгалтерії, і буде можливість отримати державної гарантії, тоді такої проблематики не буде, тому що земля сільськогосподарська, я впевнений, що це буде дуже ліквідний товар. Він буде і зростати в ціні, і буде він ліквідним. Тут я більш ніж певний. На зараз з точки зору оренди попит набагато більше, ніж є пропозиції. Тому треба по державній гарантії, як воно вже частково вирішено загальним, ще ми зробимо специфічне в агро і навчання зробити на цьому фокус спільно усім разом. Тоді в цей критичний момент можна буде зняти. І само собою буде програма компенсації відсотків по кредитам, але головне зробити так, щоб вони могли дійсно отримати і відповідно потім проводити свою діяльність. І ще хотів би ще наголосити, для мікро, зовсім маленьких, до 50 гектарів, 20 гектарів сімейні фермерські господарства, вони свого часу отримали землі до 2002 року в постійне користування, безкоштовне користування, але не у свою приватну власність, до 50 гектарів в середньому. То для них є виключення, їм не треба буде брати кредит. Вони просто зможуть ці землі фактично викупити в свою приватну власність по нормативно-грошовій оцінці, яка мінімум вдвічі менша за ринкову, і безвідсоткову розстрочку на 10 років. Тобто геть мікро, їм не треба буде брати кредит, вони просто зможуть фактично за вартість оренди цей ресурс оформити в приватну власність. Угу. Пане Романе, які ризики взагалі ви вбачаєте з відкриттям ринку землі? З відкриттям ринку землі ризиків насправді стає дещо менше, тому що ми зараз бачимо процвітання подальше тіньового ринку, купівлі-продажу земель сільськогосподарської, і відповідно врегулювання цього питання і виведення в білу, легалізація цих всіх відносин фактично було також однією із цілей і завдань законопроекту, який був прийнятий 31 березня. Звісно, що є ще нюанси, які потрібно допрацьовувати. І, зокрема, в порядку денному Верховної Ради є ряд законопроєктів, які йшли цілим пакетом земельної реформи, і їх також потрібно прийняти для того, щоб склалася цілісна картина регулювання земельних відносин. Лише тоді дійсно буде приведено у відповідність всі норми, і з 1 липня ми отримуємо більш-менш нормальний обіг сільськогосподарських земель. Пане Михайле, те саме питання до вас. Чи бачите ви ризики? Ну, мы как раз риски видим, и в этом плане не случайно, что и Министерство, и Верховная Рада проводят соответствующую работу. И опять же, речь идет, наверное, прежде всего на данный момент о уже упоминавшемся законопроекте создания фонда гарантирования кредитов. В чем проблема? Ну, в чем-то я соглашусь с коллегами, да. Первое, особенно если мы говорим о малых фермерах, они действительно финансово неграмотные, очень многие. У них нет нормальной отчетности.
И это не так просто для них сделать эту отчетность, потому что не просто налоговая отчетность, это финансовая отчетность. Они должны стать прозрачными для банков, банки должны понять, как они работают, какая у них бизнес-модель. Потому что банку, в принципе, неинтересно кредитовать просто под залог, да, когда ты не знаешь рисков своего контрагента, не понимаешь, вернет он тебе за счет бизнеса или не вернет, и ты гарантируешься только залогом. Почему неинтересно? Потому что тогда у тебя будет большой объем дефолтов, или то, что называют непрацующих кредитов, non-performance loan, и у вас будут большие, как у банка, большие затраты на то, чтобы взыскивать, продавать и так далее. Это не бизнес для банка. Вот. Поэтому, с одной стороны, то, о чем говорили коллеги, о том, чем идет дискуссия в Министерстве и Верховной Раде, это действительно нужный законопроект, но его будет недостаточно. Это первая часть. Вторая часть. Вот если мы говорим именно о самых маленьких, то у них проблема в том, что даже когда они покажут свою финансовую отчетность, и банки в нее посмотрят, скорее всего, посмотрев в нее и убедившись тем, что цифры правильные, они примут решение не кредитовать. Почему? Потому что, понимаете, когда у вас хозяйство на 50 гектаров везет зерновое хозяйство, не теплицы, там, не ягоды, а зерновое хозяйство, то, в принципе, у него будет не очень хороший финансовый показатель. И мы это уже видим последние годы, когда многие небольшие хозяйства стали жаловаться, что они не в состоянии работать в общих конкурентных условиях. То есть они не в состоянии платить такую же арендную плату, такие же налоги, все то же самое, и при этом как бы успешно сводить концы с концами. По одной простой причине – это мало. То есть если вы занимаетесь зерновым хозяйством, у вас должен быть масштаб. Если вы, естественно, если у вас теплицы, то да, 50 гектар более чем достаточно. Поэтому здесь стоит вопрос еще и в том, а что будут делать эти малые хозяйства, да? И по большому счету мы стоим перед очередным вызовом. Нам нужно переориентировать многие малые хозяйства на другие виды бизнеса. Вот. А для этого нужны инвестиции. Просто приведу один пример. Да? Там, условно, ожидаемая стоимость гектара земли – это порядка там, $2000. Да? А Я знайшла інформацію, от Роман Лещенко каже, що це може бути $1000 за гектар. Нет, понятно. Я же сказал, около. Наверное, на старте будет 1,5, какая-то земля будет 1000. Там ожидается, что через какое-то время выйдем на 2. Это оценки. Эти оценки не могут... Точность оценок, она априори как точность оценок. Никто сейчас не получится сказать, что будет именно вот так. Да? Вот. Но тем не менее, порядок, видите, он совпадает. Так вот, а ваши вложения в тот же гектар, если вы там хотите ягодник сделать, это $10 000. Ну, грубо, опять же. Кто-то со мной будет спорить, может, чуть больше, может, чуть меньше. Но просто сопоставьте порядки. И, соответственно, для того, чтобы вот этот малый фермер смог перейти от того, что он 50 гектар засевает там кукурузы, к тому, чтобы он там начал вести хозяйство, пускай не на всех 50 гектарах, там более высокоинтенсивное, да, ему нужны затраты, которые больше, чем то, что ему потребуется на покупку всей его земли. И это проблема. Поэтому, на наш взгляд, важно, если мы хотим действительно сделать так, чтобы рынок земли, он не просто внедрился и там крупным и средним, в том числе, которые к нам входят, да, было бы хорошо, а чтобы, в принципе, мы и малых сохранили, нам к тому, о чем мы говорили, нужно будет запускать государственную программу там, по типу программ, которые действуют в Евросоюзе, когда даются кредиты под проекты, под то, что человек приходит и говорит, да, вот у меня есть земля, я там работаю, она в аренде или в собственности, вот я хочу сделать вот такое, да, я хочу там сделать более высокоинтенсивное, это имеет смысл в том плане, что я стану финансово устойчивым. Денег у меня сейчас нет, ну дайте, да. Вот в Евросоюзе дают до 50 и даже более процентов финансирует государство, потому что оно понимает, ему выгодно, ему и деньги вернутся, и человек останется на месте, и налогов будет больше, и так далее, да. Но это гораздо более сложный процесс и гораздо более сложная форма государственной поддержки, нежели чем те, что мы имеем сегодня. Потому что нужно понимать, как мы оцениваем такие проекты, что они точно не беспроигрышные и так далее, и так далее. Это как бы следующий уровень. Да?
И в этом плане мы надеемся и рассчитываем на то, что, ну, пройдя ту работу, которая уже на ближайшее время намечена, это и уже упоминавшийся закон о гарантиях под кредиты, и аграрное страхование, которое в этом году стало совершенно очевидно, что необходимо. Следующим шагом мы придем к такому проектному финансированию. Ну, соответственно, встанет вопрос, где на это взять деньги. Потому что если мы остаемся в рамках 4 миллиардов, которые выделяются, то можно сразу об этом забыть, потому что этих денег точно не хватит даже близко. И это проблема, потому что увеличение расходов государственного бюджета – это всегда большая проблема, и я не уверен, что ее так вот легко удастся решить. Так, пане Тарасе. Тут фактично перший крок до такого проектного фінансування зроблений. У нас діє Укрдержфонд, такий фонд підтримки фермерів, якого якраз є ідея видавати безвідсоткові до 5 років середньострокові. Думаю, термін можна потім продовжувати, але 5 років навіть в садівництві це достатньо для того, щоб почати отримувати фактично ягоди чи фрукти, то вже врожай. Кредити такі фокусні. Зараз вони, сума незначна, до 500 тисяч, цього недостатньо. Ми планували в бюджетній резолюції на наступний рік, вже заклали, щоб перше збільшити як мінімум до 1 мільйона гривень. Що ми говоримо? Що 1 мільйон гривень, і це воно 50%. Тобто 2 мільйона гривень – це вже 80 тисяч доларів перерахунку звучали, щоб всі розуміли ту саму логіку. І на сімейне фермерське господарство, бо навіть 20 гектарів достатньо для садівництва, маленького тваринництва, це вже 4 тисячі доларів на гектар. Це вже є певний стартовий капітал. І в цілому ж в 2021 році на це виділити, щоб на старті 500 мільйонів гривень. Тут я погоджуюся, що головне, щоб ці кошти були в бюджеті, і зараз триває бюджетний процес, але те, що цю ідею треба розвивати, з точки зору середньострокового до 5 років, безвідсоткового, дешевих грошей, під конкретні проекти, та навіть є 6 критеріїв вчені, їх можна вдосконалювати, але вони говорять, перш за все, не має бути боргів перед державою, це більш формальність, зрозуміло. Робочі місця, потім там якраз йде тваринництво, садівництво, наступний критерій, органіка, там, де невеликі площі, але досить інтенсивно треба вкладати і створюється додана вартість. Тому тут просто я думаю, що ми спільно, як завершити бюджетний процес, надіюся, що ці кошти будуть, що спільно з асоціаціями зберемося, щоб допрацювати. У нас принципова позиція, що цей механізм має бути прозорий. Фактично вчора проходило засідання комісії з онлайн-трансляцією, з агроасоціаціями, там дійсно кожен кейс розкладають. Головне фінансування, щоб було, і цей механізм однозначно можна допрацьовувати і активно розвивати. Ну а загалом, як ви думаєте, чи збільшать бюджет на агросектор в наступному році? Фактично, з точки зору, знову ж, аграрного комітету є рішення про те, що він має бути збільшений, що він має бути мінімум 8 мільярдів 400 мільйонів. Позиція Мінекономіки 4 мільярди, так. Тобто треба зрозуміти, що на даному етапі треба інвестувати, і перш за все в цих малих середніх виробників, щоб вони не зникли просто. Їх треба фінансово підтримати дешевими, абсолютно дешевими, хоча б середньостроковими грішми. З пріоритетами дійсно тваринництво, садівництво, нішеві культури. Наша є історія, що в нас зникає виробництво таких культур, як гречки, жито, овес. Тому я все-таки надіюся, що в кінцевому результаті кошти будуть виділені в бюджеті, і ми все-таки зможемо вже з наступного року їх ефективно використовувати і поступово ці сегменти, які ми щойно описали, розвивати. Ну, дивіться, от пан Михайло казав тільки що про те, що банки не хочуть видавати кредити, наприклад, на зернові, так, умовно кажучи, і ви говорите про те, що зникають певні культури. А що робити в такому разі? Фактично, якщо ми дивимося на портфель кредитування, він складає останні роки плюс-мінус 60 мільярдів гривень. Малий цей сегмент, він виробляє близько 10%
10-ту частину він займає, так. То ми дійсно говоримо про те, що десь 6 мільярдів гривень мало би бути фінансування цього сегменту, щоб він активно розвивався. При паритеті 50/50 інших програмах ми можемо 3 мільярда гривень вже наступного року на них виділити. Ну, знову ж, частковим фінансуванням фондом, з безвідсотковими кредитами, що ви говорили. Тому цього буде достатньо для старту фінансового. Тепер, як зацікавити цих виробників, щоб вони займалися саме цими напрямками, наприклад, як нішові культури? Перше, самі ці кредити вони будуть цільовим. Його не можна буде отримати на вирощування кукурудзи. Тобто, знову ж, якщо ви приходите на гроші на 5 років без відсотків до держави, то ви маєте займатися тваринництвом, садівництвом, органіка, тобто чіткі критерії. Тобто усім одразу, так? Я розумію? Ні, маю на увазі, не обов'язково всім, це неможливо. Ну, тобто не однією культурою? Так, але маєте йти в сегмент цей. Або садівництво, будь ласка, там, ягідництво беріть, фрукти, горіхи. Так. Тваринництво також є у нас не обов'язково, тільки молочне поголів'я. Козівництво у нас залучають держпідтримки, є вівчарство. Нішовий напрямок, але, до речі, у нас було наше засідання, в нас вже декілька сотень там равликових ферм, так? Як експорт-орієнтовано. Так. Тому це перший момент. А другий – все-таки підтримати, у нас також є пропозиції фінансово підтримати ці напрямки, окрім кредитування, прямої дотації. Що мається на увазі? У нас є вже з цього року підтримка для малих фермерських господарств 5 тисяч гривень на одну корову. Наступного року ми хочемо розширити це і на середнє підприємство, і на корову виплату, і на бичка, і на нетеля по всьому ланцюгу. Фінансово підтримувати. Друге, те саме в нас в садах. Є компенсація 80% вартості саджанців, є компенсація 30% закладки саду. Тобто, знову ж, в бюджет дотаційно підтримувати ці напрямки. І аналогічна пропозиція по жито, гречка, овес, вирощування і просо, виплати, там, залежно від культури, від 2 до 3,5 тисяч гривень на гектар. Тобто, зробити це точно на першому етапі економічно привабливим і дати кредит – це більше як інвестиції в основний капітал, який необхідний для обробітку. Це все спільно має давати ефект, коли вже напрямок виходить на таку галузь прибутковість, можна рухатись далі. Але на старті, це міжнародна практика. Оскільки ми конкуруємо на експортних ринках, на міжнародних, ми повинні розуміти, що там більшість, хто представлені, їх держава підтримує в той чи інший спосіб. Тому треба просто прийняти, що по певних видах, певних напрямках треба на старті підтримувати, тому що інші конкуренти також це платять. Ну, а коли ці програми будуть прийняті? Питання тільки в голосуванні про бюджет. Вони вже розроблені. Вони, що дуже важливо, розроблені спільно. Представники і Українського клубу аграрного бізнесу, Всеукраїнської аграрної ради, і, в принципі, в нас активно працює декілька десяток асоціацій, приймали участь. Ми це представили. Громадськістю сприйнято, там є агрострахування. Питання зараз, щоб це запрацювало, треба фізично кошти. Тому ми просимо 8 мільярдів 400 мільйонів як міністерство, чекаємо завершення бюджетного процесу. Згідно законодавства він має в листопаді завершитись, тому через 2 місяці всі аграрії мають отримати чіткий орієнтир після фінального голосування і розуміти, на що вони можуть розраховувати. А самі програми вже описані. Зрозуміло, тоді чекаємо ще 2 місяці. Пане Романе, давайте поговоримо про компенсацію страхового платежу. Наскільки це важливо? Це дійсно дуже важлива ініціатива. У нас вже були спроби запровадити і розвинути саме страхування для сільгоспвиробників. На жаль, вони були невдалі, тому що неправильно побудована була, в принципі, законодавча конструкція таких відшкодувань і ринку. Зараз напрацьовується модель, яка є робочою у багатьох цивілізованих країнах, зокрема, за базу взята модель Сполучених Штатів Америки,
де кредитуванням покрито до 90% Страхование. саме страхуванням, вибачаю, 86, страхуванням. так. Да, до 90% всіх сільськогосподарських площ і фермерів користуються активно цією програмою. Фактично, А у вони нас це 2%. у нас реально це 2% наразі. Причому сумно те, що ці 2% це не є саме страхування в класичному розумінні. Це вимога банків, коли вони беруть в заставу посіви. Тобто це номінальне страхування. Навіть ці 2% – це реально просто номінальне страхування, яке є вимогою банків. Розробка цієї моделі і її впровадження з наступного року, зокрема за рахунок підтримки держави, для того, щоб запустити цей механізм, для того, щоб сільгоспвиробники спробували і зрозуміли, що це реально дієвий механізм, який допомагає їм в критичні роки, коли в нас посухи, повені, інші негоди, коли вони реально страждають і втрачають очікуваний дохід, і їм немає за що продовжувати виробництво, розплачуватися по рахункам, по кредитам. У них буде фінансова подушка і можливість все ж таки продовжувати бізнес. Дійсно, тут важливо, щоб ця фінансова підтримка з боку держави була. І наразі пропонується 50% саме компенсувати в частині страхових премій, які будуть сплачуватися страховим компаніям, які беруть, по суті, на себе оцей ризик неврожаю. Пане Тарасе, чи буде впроваджена така компенсація? Тут знову ж є два аспекти. Так? Перше, правила гри. Законопроект, ми його зараз вчора обговорювали. Завтра будемо обговорювати. В п'ятницю будемо обговорювати. Але всі націлені, тут я дуже дякую, активну участь знову ж і УКАП, і ВАР представлені, інші асоціації, що вони як представляють аграріїв, які будуть потім бенефіціарами, це для них робиться в робочій групі. Наша ціль його 6 жовтня публічно представити спільно з Національним банком України, тому що з 1 липня це є регулятором на ринку страхування. Уже офіційно представити і фактично вносити в парламент, щоб коли у нас відновляться пленарні засідання після місцевих виборів, звісно, ціль максимум його прийняти ще цього року. За парламент ми зараз не можемо коментувати, хоча депутати приймають участь, вони ідею саму підтримують. То ми його 6 жовтня плануємо офіційно представити і вносити, відповідно, сам законопроект в парламент. Який наступний крок? Він має бути прийнятий, підписаний президентом. Тоді є така річ, як там має бути певне регулювання, тому що треба захистити, перш за все, фермерів від недоброякісних, потенційно можливих на ринку страхових компаній. Тому будуть зафіксовані критерії, які страхові компанії мають право надавати страховку, де держава компенсує, і вимоги до цього страхового продукту. Чітко було знову ж. Дуже важливо, довіра будується настільки довго, і принципово важливо, коли форс-мажор стається, щоб виплати були. А для того, щоб виплати були, бо якщо не буде виплат, знову ж ніхто не повірить, яку би ми державну підтримку не запроваджували. Важливо, щоб були дійсно чіткі критерії і опис страхових продуктів, що тут держава з регулятором регулювала і гарантувала кінцеві виплати. І, тобто, це затвердження цих речей, думаю, ми спільно будемо активно працювати це декілька місяців. І залишається крайній, але дуже важливий момент, це знову, що в бюджеті на 2021 рік були передбачені кошти. Тому що треба фінансово буквально підтримати. Дійсно, компенсувати до 50%. Ми закладали наразі 700 мільйонів гривень, але це оціночна, бо не було самого страхування, важко оцінити, як буде попит в перший рік. Але в цілому це треба розуміти, що в майбутньому, коли воно розвинеться, це декілька мільярдів гривень щороку. Для того, щоб мати такий повноцінний масштаб і щоб воно працювало. Тому, знову ж по бюджету, я вже казав, ми будемо мати інформацію в листопаді. Тому фактично на кінець року матимемо чіткі орієнтири і розуміння, який у нас план дій і що коли можна очікувати наступного року. Чекаємо листопад, зрозуміло. Я бы здесь хотел добавить одну вещь. На самом деле, на наш взгляд, это один из самых эффективных способов государственной поддержки.
И в этом плане Соединенные Штаты Америки не случайно его используют, потому что он, например, не ограничивается ВТО. То есть если по другим видам государственной поддержки есть лимиты, за которые мы выйти не можем, то это относится к называемой зеленой корзине, которая ничем не ограничивается. Вот в том, что мы сейчас делаем, есть несколько как бы скрытых дополнительных эффектов. Да? Сейчас страховка в Украине, она действительно очень дорогая. И отчасти это связано с тем, что рынок небольшой. То есть покупателей мало, о чем уже Роман говорил, да? Мы мало земли страхуем, когда маленький рынок, компаниям он непонятен, по нему нету статистики. Это как бы по сути такой эксклюзивный получается продукт, и он стоит дорого. Соответственно, если нам удастся с помощью государственного субсидирования, по сути, сделать это массовым продуктом, то как любой массовый продукт, он станет стоить дешевле. И, соответственно, от этого все выигрывают. Да? Второй момент. Вот мы недаром сейчас упомянули именно американскую систему. Потому что американская система, она страхует не только от неурожая. Она страхует еще и от ценовых колебаний. Фактически в американской системе фермер страхует свой будущий доход. Он фактически переходит в плановый режим, в плановую экономику, как ни парадоксально. Он возвращается условно в Советский Союз, да? Когда он знает, сколько он получит денег, если он правильно выполнит свою работу. И это позволяет фермеру сосредоточиться именно на том, чтобы он правильно выполнял свою работу, и ни на чем другом. Это тоже важно, потому что в этом смысле это как бы тот принцип, на котором у нас экономика построена, это разделение труда. Да? Вот я понимаю, какой сейчас прогноз по ценам, я понимаю, что мне нужно посеять, какой у меня прогнозный доход, я его застраховал, и я его точно получу. И дальше моя задача просто оптимально обработать, правильно все сделать, не допустить излишних издержек и так далее, и так далее. Поэтому это, безусловно, получается, что это не только страхует непосредственно от рисков, да, и от ситуации, которую мы имеем в этом году, когда вот нам сейчас всем нужно решать проблему, как сделать так, чтобы те фермеры, которые попали под удар засухи, да, чтобы они просто не прекратили свою деятельность с многим количеством негативных, в том числе социальных последствий для государства. Ну, например, да, если эти фермеры не выплатят арендную плату за паи, то местные бюджеты не получат соответствующих денег. А для них это существенный объем средств. И там в следующей волной тогда мы получим кризис местных бюджетов в этих районах. Как пример просто. Да? Так вот, мы не только эту проблему решаем, мы еще и получаем позитивный эффект, который мы можем ожидать относительно снижения стоимости этой страховки. И в то же время мы можем ожидать и обязаны, собственно, позитивный эффект, связанный с тем, что это будет увеличивать эффективность самого сельского хозяйства. Да? Поэтому это такая как бы хорошая система. Но здесь мы опять упираемся в следующую вещь. Да? Я согласен, что на первый год 700 миллионов этого достаточно. Но учитывая объемы производства продукции в Украине, это миллиарды, да, мы там реализуем, сейчас уже, по-моему, на порядка 10 миллиардов долларов, да, вот. Соответственно, и тратить на страхование тоже государству придется уже большие суммы, да. И тут вопрос, мы с этим справимся или нет, потому что такая система и все позитивные последствия от нее могут быть только в том случае, если весь рынок уверен, что деньги будут в этом году, в следующем году, через год и так далее, что это стабильно работающая программа. Потому что в тех же Соединенных Штатах это программа, которая работает десятилетиями. І всі знають, що вона буде ще 10 років працювати. Пане Тарасе. Фактично для повноцінного роботи необхідно близько 5 мільярдів гривень щорічно держпідтримки, як мінімум, мабуть, мінімум на 5 років, краще це на 7-10 років. Ну, це лише на тільки на страхування. На страхування, так. Це розуміння цього є, але знову ж тут, як на мене, це варто того. Тому що страхування плюс доступне фінансування тоді знімає основні загрози. Фактично, в будь-якому разі ти певний середній мінімум отримуєш. Ти не будеш банкротом. Ти впевнений, може бути десь краще, тоді ти інвестуєш. Але якщо б гірший рік, ти не будеш інвестувати в розширення, але ти не закриєшся. Ти як мінімум збережеш цей рівень. Тому, я думаю, навіть якщо треба було тут головне, що воно запрацювало і повірили, я більш ніж певний, що аграрії підтримують максимальне спрямування коштів в цей напрямок,
Тому що це на перспективу і на розвиток. Ну, чекатимемо розподілу бюджету знову ж таки. Давайте поговоримо про законопроект 3131. Там же є і 31-31-1, і 2 ідеї. Давайте так, які плюси та мінуси, пане Романе, ви бачите? Ну, давайте поговоримо взагалі, з чого народився цей законопроект і яка була перша причина його, по суті, створення, на що він націлений. Ми за останні роки спостерігаємо, що у нас збільшується частка орендних відносин в тіні, коли фактично за оренду земельних ділянок паїв розраховується готівкою, при цьому не сплачуючи податків до тих же самих місцевих бюджетів, для того, щоб оптимізувати, по суті, свої витрати. Дуже часто така практика вона є, і ми зараз бачимо, що там із 28 мільйонів гектарів землі, яка в нас розпайована в приватній власності, фактично в оренду передано, зараз в орендних відносинах близько 17 мільйонів гектарів. Тобто плюс-мінус 10 мільйонів гектарів у нас знаходиться в такому, скоріше за все, в такому тіньовому обробітку і тіньовій оренді. Це фактично недоотримання коштів в першу чергу в місцеві бюджети, тому що з орендної плати платиться податок з доходів фізичних осіб, а 60% з нього зараховується саме до бюджету об'єднаних територіальних громад. І от зараз з реформою децентралізації це в першу чергу б'є саме по інфраструктурі сільської місцевості. Адже ці бюджети не наповнюються, відповідно, у громад просто немає коштів для того, щоб вирішувати проблеми, які в них накопичувалися роками. А їх у них більш ніж достатньо в усіх сферах. Це стосується і доріг, і медицини, і дитячих закладів, освітніх закладів. Тому питання дійсно нагальне. Інший момент – це, окрім тіньових орендних відносин, відносини трудові тіньові, які також у нас є. Оскільки у нас велика частка зерна продається безпосередньо також за готівку і нелегальним шляхом. Ця готівка потім конвертується, по суті, в оплату готівкою за орендні відносини, оплату праці найманим працівникам, знову ж таки несплата тих самих податків і несплата ЄСВ, а це, по суті, не наповнення пенсійного фонду і низка інших моментів. Тому, по суті, цей законопроект має вивести з тіні орендні відносини таких недобросовісних сільгоспвиробників. І саме цією метою, в першу чергу, і керувалися ініціатори і автори даного законопроекту. Для того, щоб порахувати, і, по суті, було прораховано сплату податків легальними виробниками, легальними сільгоспвиробниками, які сплачують і орендні відносини в повній мірі, і заробітну плату своїм працівникам виповнюють також чисту білу, і решту інших виплат також проводять в повному обсязі. Фактично, якщо говорити про сільгоспвиробників середніх і великих, які сплачують податки, ми підрахували, що це в районі 2-2,5 тисяч гривень вони вже сплачуються ще станом на минулий рік. Законопроектом пропонується мінімальне навантаження, якщо ми говоримо про доопрацьований законопроект, в ньому пішли на ряд послаблені поступок, для того, щоб не було, скажімо так, шоку для багатьох невеликих сільгоспвиробників, або, скажімо, теж говорили про те, що є негативні моменти для власників безпосередньо паїв. Ці, по суті, негативні моменти на 99% в доопрацьованому варіанті зняли. І зменшили навантаження мінімальне до 1200 в середньому гривень на гектар по Україні, але знову ж таки ця норма буде впроваджена і діяти про 1200 гривень на гектар в середньому, виходячи з нормативної грошової оцінки, лише через 3 роки після прийняття даного законопроекту. Пане Михайле. Смотрите, я бы тут вот что хотел сказать. К сожалению, политика – это искусство возможного. Да? Действительно, логика этого законопроекта, она
простите за сленг, она проста, как угол дома. Потому что если мы по статистике, как наши, так и Державной фискальной службы, теперь налоговой, видим, что минимальная вообще какая-то разумная уплата, она там не может быть меньше там, примерно 1400 гривен с гектара, потому что дальше идет оптимизация. А средние показатели, как говорят коллеги, это порядка 2000, 2400 и более, потому что, например, в наших хозяйствах, членах нашей ассоциации, которых, например, животноводство и так далее, у них 5000 средняя уплата налогов с гектара. 5. Вот. То, соответственно, встает вопрос, почему одни должны платить там 2-5, а другие будут платить 100? Потому что та система оптимизации, про которую сейчас говорил Роман, если ее брать в цифрах, то это означает, что люди платят примерно 140 гривен с гектара. Понимаете, разница? Вот. И это, конечно, создает такой перекос, недофинансирование местных бюджетов, но это еще одну проблему создает. Дело в том, что потом это зерно, оно проходит через так называемые скрутки. Да? И мы, по сути, этим зерном питаем нелегальную экономику и уклонение от уплаты НДС. Потом это скрученное зерно, которое там обелено, да, условно, из черного сделано якобы белым, да, попадает в порты, грузится на корабли, а потом приходят налоговики и говорят: ой-ой-ой, что-то не то. У вас тут зерно, которое взялось ни из ниоткуда, да. И, например, блокируют эти корабли в портах, да. По кому это бьет? Это по всем бьет. Это бьет в том числе по тем, кто грузил абсолютно легальное зерно. У нас уже было целый набор случаев, когда из-за таких операций, где налоговики, казалось бы, преследуют благую цель, у нас на внутреннем рынке падали цены для всех. В том числе и для тех, кто тут вообще ни при чем, да, как в известном анекдоте, да, то есть ты ни при чем, но тебе досталось и достается регулярно, да. Плюс именно из-за того, что у нас работает эта система скруток, нам пришлось как стране ввести систему СМКОР. Эта система СМКОР регулярно блокирует деятельность легально работающих добросовестных налогоплательщиков. Они тоже несут на это достаточно существенные затраты. И все это ложится бременем, получается, на тех, кто работает честно, ни в чем не виноват. Да? Поэтому мириться с этой ситуацией невозможно. Потому что, с одной стороны, мы просто гробим свою экономику, гробим социальную сферу, а с другой стороны, она как раковая опухоль растет. И действительно, мы видим, что я бы даже сказал, что порядка 15 миллионов гектар, 16-15 у нас находятся в таком теневом обработке. Теперь по поводу законопроекта. Действительно, в первоначальной редакции, там несколько было внесено законопроектов, что-то там юридически лучше, что-то хуже, сейчас не об этом. Если говорить о налоговой нагрузке, она была где-то примерно 1400. На данный момент он изменен, потому что, с одной стороны, выстроена такая пирамидка, и налоговая нагрузка начнется, по-моему, где-то порядка 600 или 800 гривен, и дальше будет расти до этого показателя. Но для малых хозяйств сделано исключение, и у них фактически в начале налоговая нагрузка первые 2 года будет 0, вот это минимальная, а потом она будет на уровне 600 гривен. И если бы речь шла только о малых семейных фермерских хозяйствах, которые легально так зарегистрировались и так далее, мы бы против этого не возражали. Но если посмотреть редакцию, которая сейчас, то речь идет просто о любых малых, да? А там, к сожалению, есть достаточно... Да, к сожалению, так. Там попали все ФОПы, да? А ФОП может быть и на 3-й группе. Вот. И там, на самом деле, есть большой простор для злоупотреблений. Вот. Поэтому, что говорить? Законопроект этот просто перезрел. Его давно надо принимать. И, потому что со злом нужно бороться. Вот. Дай бог, чтобы его приняли там и не пришлось идти на какие-то другие популистские уступки, не исключали там из него еще какие-то земли и так далее, и так далее. Потому что выхолостить можно все. Но в принципе это, наверное, только первая часть пути. Дальше нужно будет блокировать сами эти схемы закупки в кэш. Там, например, так называемые электронные товаротранспортные расходные накладные, система прослеживаемости движения товаров и другие меры, которые в конце концов сделают невозможным ситуацию, когда, например, у нас 2,5 миллиона тонн подсолнечника, судя по статистике, выпадает из космоса.
Потому что их никто не производил, но их каким-то образом переработали в масло и продали на экспорт. И это у нас почти каждый год. В зависимости от урожая, то 2 миллиона, то 2,5 вот, падает. Да? Ну, для того, чтобы наши зрители понимали, что каков масштаб, один железнодорожный вагон – это 60 тонн, а тут 2,5 миллиона тонн. Да? Вот такая ситуация. Это по одной культуре. Пане Тарасе, хочеться почути вашу думку з приводу цього законопроекту. Ну і взагалом ситуації, скажімо так. Однозначно має бути рівна умова економічної конкуренції. Тому що коли є можливість працювати в тінь, з великою ймовірністю через певний проміжок часу, ті навіть, хто працював прозоро, вони просто через неможливість конкурувати просто виберуть цей шлях. А цього не можна допустити. Має бути справедливий підхід, однозначно. Має бути диференціація, значить, там, прибутковості, інших, але платити податки мають всі. Тепер, дійсно, я хотів би просто ще раз розвінчати міф, що ми говоримо про оподаткування селян, які обробляють, мовно, присадибні ділянки, займаються городництвом, з цього живуть, і це ми забираємо в них якийсь останній спосіб існування. Був проведений влітку цього року спільно в рамках проекту з Світовим банком супутниковий моніторинг, що зараз, на щастя, технології дозволяють просто оцифрувати і подивитися реальну ситуацію. То з посівних площ, які на той момент були зафіксовані, а це 29,5 мільйона гектарів, лише 1,5 мільйона гектарів, а це менше 5%, це взагалі ніщо. Це є землі, які площа одного участка менше 5 гектарів. Умовно, це дійсно там, в мене в батьків гектар 40. От такі дійсно, коли це не є не бізнес, нічого, це для власного споживання, для власного тваринництва. Тобто немає масового використання цих земель селянами з точки зору таких невеличких, там, декілька гектарів чи інших присадибних ділянок, або навіть паїв. Всього 1,5 мільйона з 29, з 30 мільйонів гектарів. А от 4 мільйона гектарів, це дуже важливо, площа до 20 гектарів. Це дійсно середній розмір паю у нас 3 гектара. В деяких областях 7, в деяких 1, середній розмір 3-4 гектари. Дійсно об'єднують 3-5 паїв, формують такі масиви і обробляють їх. Знову ж, ми кажемо, не проблема, будь ласка, відкрийте ФОП 4-ї групи до 20 гектарів, сімейне фермерське господарство. Отримуйте першу державну підтримку, там на новостворене підприємство виплачується 3, з наступного року буде 5 тисяч гривень на гектар. Компенсується ЄСВ, у вас буде, згідно крайньої редакції, вдвічі менше, 700 гривень там, чи 600 гривень, але працюйте прозоро. Абсолютно. Тобто це все комерційна діяльність. І держава створила умови, просте адміністрування, там, на ФОП, там, елементарна звітність. Але просто треба бажання. Тому це точно не про оподаткування селян чи українців. Це про те, щоб ті, хто займаються хай мікро, але бізнесом, вони мають займатися в прозорій площині. І крайне, що хотів би сказати, 4 мільйони – це дійсно такі невеличкі. А ще 4 мільйони гектарів – це масиви 50, 100, 200, це поля. Є підприємства, на жаль, декілька тисяч. Тобто це просто масове заробляння. Фактично, ми розуміємо, що оподаткування хай оцінювали там 50 навіть доларів на 4 мільйонах, цих 2 мільярда доларів просто заробляється готівкою, це в масштабах країни 50 мільярдів гривень. Які, з цього треба було сплатити податки, не все, але це величезні кошти, які крутяться. Це абсолютно не про українців. Українці їх не бачать, ці грошей. Знаете, вот среди наших членов, да, есть просто не то что легенда, а конкретные рассказы о таких вот бедных фермеров, которые ездят на Rolls-Royce. То есть у него нет бизнеса, он нигде не зарегистрирован, но у него есть Rolls-Royce. Вот. И действительно такая проблема есть. То есть я еще раз хочу пояснить, о чем сейчас говорил Тарас. Понимаете, в чем дело? Когда у вас человек действительно обрабатывает свой маленький участок, то из космоса будет виден, что вот это отдельный клаптик. И его площадь там 2-3 гектара.
А когда вы из космоса видите, что у вас поле побито на куски по 20 гектар, то это значит, что их объединили. Видно, что их обрабатывают единым куском. То же самое про вот эти поля 50-100 гектар. У нас размер поля колеблется от 50 до 200 гектар. И когда мы из космоса видим, что вот эти 4 миллиона, которые якобы не арендуются, это по сути обрабатываются полями, то все понятно. Это никакой не малый бизнес. Это просто промышленный бизнес, который скрывается от налогообложения. Это нормальные средние хозяйства, которые просто скрываются от налогообложения. Наверное, все-таки так неправильно, мы не должны этого позволять. А як це регулювати? З космоса це видно. Так нет, в этом и логика законопроекта. Он что делает? Он говорит, смотрите, вот есть минимум, который вы должны заплатить. И даже если вы притворяетесь и говорите, что вы ничего не делаете, вы все равно их заплатите. После этого становится бессмысленно притворяться. Ради чего, да? Налог с меня все равно возьмут. Да, понятно, что этот налог, он становится на неком минимуме. Потому что если ты работаешь честно, то у тебя больше получится. Но когда тебе уже надо платить минимум, а тебе все равно, когда ты в кэш продаешь, там какой-то дисконт есть, еще что-то, ты уже начинаешь думать. Может быть, не надо вот с этим всем заниматься, да? Может, я честно заплачу налоги, ко мне лучше будут относиться сельчане, ко мне лучше будет относиться местная власть, потому что она наконец увидит, что от меня какие-то деньги заходят, да? Я получу большую цену, я получу доступ к программам господдержки и так далее, да? В принципе, вот в экономической науке есть такое понятие цена легальности и цена нелегальности. Там есть экономист Десота, который это ввел, да? Вот речь идет о том, что сейчас у нас цена легальности выше существенно, чем цена нелегальности. А мы хотим их поменять местами. И тогда не потому, что люди хорошие, а потому, что просто им экономически станет невыгодно быть в тени, они из нее выйдут. Тобто, загалом законопроект ви підтримуєте, мінусів, в принципі, не вбачаєте. Я так розумію. Понимаете, можно обсуждать технические замечания, но технические замечания – это предмет второго чтения и подачи правок. На данный момент речь идет о том, чтобы концептуально поддержать эту идею. Первое чтение – это всегда вопрос о том, концептуально мы туда или концептуально мы туда не идем. Вот с точки зрения того, что куда нужно идти концептуально, все ассоциации, которые объединяют легально работающих сельхозтоваропроизводителей, подчеркиваю, которые работают именно с легальными, да, у них абсолютно четкая позиция. Да, этот законопроект должен быть принят. І давайте, у нас залишається ще менше хвилини. Наостанок таке питання. Чи з'явиться взагалі у нас Міністерство аграрної політики, пане Тарасе? Це рішення компетенції, знову ж, парламенту. Тут я не можу прокоментувати. Є офіційні заяви і прем'єр-міністра, і президента, але це має бути проголосовано в парламенті. Наразі цього порядку денному немає, тому будемо слідкувати за порядком денним і відповідним рішенням парламенту. Добре, я вам дякую, панове, що завітали сьогодні до нашої студії. Нагадую, що ми говорили про ринок землі, про детінізацію оренди землі. Що ж, побачимось через 2 тижні. На все добре.